Поступила інформація. Озброєні люди вірвались під'їзд. Вломились у двір. Там є відеокамера відеонагляду. А зараз вони чи злякались, чи що, і пішли в іншу квартиру. У мене таке враження. То ви думаєте, що це вони до вас хотіли вірватися, але спустилися на нижчий поверх? Ти камеру відеоспостереження? Так. Я хочу сказати, що вони прийшли зранку. Вони не розраховували, що я, чи може бути погану інформацію мають. Кожного ранку тренуюся. Пів на сьомий я вже був у спортивному залі, в сьомій вони прийшли. Ну, дверь була закрита, нікого нема. От. Але вони постояли і вже пішли далі. Я думаю, що така, знаєте, що поступила вказівка, щось. Я думаю, я не готовий. Я не готовий коментувати, але багато речей, які відбуваються, дуже дивно. Так, з чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Я можу сказати відверто те, що проходять наради, присвячені Кличку в адміністрації президента. Це не таємниця. Знає двоє, знає свиня, як є такі прислів'я. Це не таємниця. Не таємниця те, що ті сфабриковані речі, за неуплаті податків наші комунальні підприємства звинувачуються. Офіційне звернення – це нонсенс, це неправда. А якщо контрагенти чи підрядники не сплатили, будь ласка, ходьте до них. Місто не має до цього ніякого відношення. Якщо ми передали справи внутрішнього аудиту правоохоронцям, вони декілька років чекали, а потім прибігли з нашими справами до нас, це також дивно виглядає. Зараз спробуються всі можливості для того, щоб маніпулювати інформацією, але я абсолютно відвертий, відкритий, і це моя вимога. Ми готові співпрацювати, надавати, але, як і раніше, залишилось одне слово, актуальне, як і 7 років тому – справедливість. Це ключове. Підкажіть, пане Віталію, до вас ломилися працівники СБУ, чи відомо вам, чи інші якісь силові структури? Скільки їх було? Я не володію інформацією, а по камері відеоспостереження вони також приходили сюди, стукалися в ці двері. Ну, звичайно, нікого нема. Ви заходили, бачили, спілкувалися в їхній формі, ви можете нагадати, що ви Ну, ви ж записували чи ні? Що вони прийшли по якимось іншим справам до людини двома поверхами нижче. А ви знаєте, що там за приміщення нижче? Що там за приміщення? Або хто там живе? Я знаю, що там живуть. Там в минулому працівники оперного театру, вони, ну так, знаєте, живуть дуже бідно. Ну, але працівники СБУ кажуть, що вони здають зараз квартиру, і хтось там такий ворог держави мешкає, якщо це працівники СБУ. Пане Віталію, підкажіть, будь ласка, що ви будете робити, якщо рішенням Офісу Президента вас знімуть з посади голови КМДА? Це перше, неконституційно. І суд у 2004 році наказав, це порушення Конституції України. Це перше. По-друге, найголовніше. Кияни обрали людину, які довірили відстоювати інтереси громади. Незалежно, Кличко чи хто інший, і він несе відповідальність перед громадою. Але ні та людина, яку призначають зверху. Дуже велика спокуса є призначити людину зверху і керувати. Мої керівники, я звітую виключно перед громадою міста Києва. Дякую вам. Дякую вам. Вибачте, будь ласка, у мене там ремонт іде. Не. Ну заходьте вже, якщо прийшли. Ну насправді цікаво дізнатися. Зараз заходимо в квартиру. Цікаво дізнатися. Так, бачимо, заходимо зараз в квартиру нашого міського голови. Як ви бачите, поки нікого немає, та
тут там невеликий ремонт у мене йде. Ну тут насправді тут багато разів були журналісти, тут нема чого показувати, там трошки взимку стеля потекла, і зараз там ремонту. А скільки вам об'єднається цей ремонт? Там стелю фарбують тільки, тому зараз, там, ну який ремонт, пофарбувати. А самі не хотіли це зробити? Ну ви знаєте, мені є чим займатися, ніж стелю красити. Тому, ну і кухня, можу вас сніданку пригостити чаєм. Та що, на всіх чаю вистачить? Ну а чому ні? Сніданку. Так живе. А як ви снідаєте зранку після тренування? Добре снідаєте. Ну що, їсти? Кашу там чи... Кашу обов'язково. Каша спортивне... Харчування. Спортивне харчування. Ще деякі питання? Я так розумію, що всередину вони не потрапляли, правильно? Так. Тільки підійшли під двері, грубо кажучи. Підійшли під двері, ну, дзвонили, так далі, наскільки я знаю. Ну, мені невідомо, що хтось тут знімав квартири, декілька офісів знімають, але в ті квартири на 7-му поверху побачимо. Добре. Дякую вам. Дякую.